Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 2 серпня 2024 року. І ми з Володимиром Ісаєнко підійшли до чергової форми писанки Олега Михайловича під назвою «Кишміш парфюм». Як зазначив сам автор, це дуже ранній срок достигання, цей виноград має десь 1-5 серпня. Вага ягодки сягає від 5 до 7 грамів, грони до 1800 грамів. З неймовірним мускатом, дуже смачна, соковита і солодка ягода. Дивіться, це щеплення того року, перший контрольний урожай. У мене вийшло 3 гронки. Отам от сама потужна ягода така, цікава. Ось нарвем її. В порівнянні з п'ятачком ось буде, вона отакий розмір має. Смакові властивості, Володимире, скоштуйте, і я скоштую, я його їв. Дуже смачний мускат, дуже смачна м'якоть, гармонійне сочетання цукру і кислоти, і якийсь такий м'ясисто-соковитий, і якийсь такий приємний, освіжаючий, хоч на сонці його і нагріло, ці ягоди, ну, дуже так приємно, таку спеку, літо зараз, і споживати такі ягоди. Це перше плодоношення, сигнальне плодоношення, і гіберелін тут Олександр не застосовував, для того, щоб подивитися, на що здатна ця форма винограду. Так що це ягода натуральна, без гіберелліну. В майбутньому, на наступному році, він уже буде експериментувати із гіберелліном, але тут його немає. Чудовий виноград, годиться як для бізнесу, так і для сім'ї. Дітвора буде дуже його полюбляти, і на прилавку він не затримується, який привабливий колір. Так що рекомендую вирощувати. На цьому все. Дякую тобі, Олександр, за те, що показав таку красоту, дав посмакувати нею. От. А також всім, хто переглядав це відео. Всім здоров'я, щастя, щедрих врожаїв, мирного неба і до зустрічі в наступному відео. До побачення!